Депутати-члени комісії з гуманітарних питань акцентують увагу освітян на пріоритетному питанні з обладнанням шкіл та дитячих садків системою пожежної сигналізації та вважають ці заходи більш важливими, ніж інші пункти програми розвитку освітньої галузі. Що взагалі робиться з цього питання? Тому що зараз є питання по 16-й школі, я знаю, що йдуть суди, і нам буде кого годувати у вересні. Так, дійсно, ситуація дуже недобра. По всім загальноосвітнім закладам ми знаходимося у судах. Сьогодні місцева влада діє за принципом, як то кажуть, поки смажений півень не клюне. Коли почалися судові тяжби по школах, як, зокрема, по ЗОШ номер 16, і виникла загроза її закриття, тоді почали шукати можливість вирішення даної проблеми. 16-та школа, вчора відбувся тендер, не знаю ще чим закінчився. За словами начальника міського відділу освіти Наталії Лазуренка, у Бердянську отримані судові приписи щодо таких шкіл, як номер 2, 6, 7, 16, 5, 9, гімназії номер 1, 2, 3 та муніципального ліцею, згідно яких ці навчальні заклади підлягають закриттю через відсутність пожежної сигналізації та систем пожежогасіння. Згідно з програмою «Новий освітній простір», яка виноситься на розгляд сесії міської ради на 25 березня, у місті шукатимуть фінансування для виконання заходів протипожежної безпеки у школах поетапно у 21-22 роках, а дитячі садки стоять на черзі на 22-23 роки. Нагадаємо, у 2020 році було розроблено проєктно-кошторисну документацію з установки пожежної сигналізації та систем пожежогасіння у всіх закладах освіти. Сума необхідного фінансування складає близько 23 мільйонів гривень. Наразі на виконання заходів протипожежної безпеки передбачено близько півмільйона для гімназії номер 1 «Надія» та близько 900 тисяч гривень для гімназії номер 2. Як відомо, наявність пожежної сигналізації в установах освіти стали перевіряти по всій країні після трагедії в Одеському технікумі, де внаслідок пожежі загинули та постраждали студенти та педагоги. Все під контролем, але ви ж У розумієте. вересні всі підуть до школи, так? Так, ми будемо розуміти, якщо ми ж розуміємо, що суди, ми до них тепер вже прив'язані. І ми повинні все закрити, усі питання по всім закладам. До серпня ми закроємо ці питання? І я не думаю, що ми закроємо всі питання. Профільний заступник міського голови Вікторія Васильчишина озвучила зміни до цільової програми «Освіта-21». Так передбачено кошти на придбання необхідних лікарських засобів для медичних кабінетів навчальних закладів, закупівлю антисептиків, захисних масок та рукавичок, придбання матеріалів на поточні ремонти. Планується проведення капітального ремонту внутрішньодворової території Бердянського муніципального ліцею. Закладено бюджетне фінансування на придбання джерел безперебойного живлення, електрогенераторів для дитячих дошкільних установ. З приводу гімназії номер 2, з приводу гімназії номер 3 та ще кількох учбових закладів, що ми казали, що трещина йде, я вже говорила про це на гуманітарній комісії, ви виїжджали, але я не побачила, чи може ви перенесли на інший відділ, я не побачила тут. Ні, це питання Фінансування та 500 тисяч гривень передбачено для цих цілей у програмі капітального ремонту і будівництва. У мене питання передбачено на всі заклади. Це 33-й заклад дошкільної освіти, 36-й, 40-й, 3-я школа, 11-я школа, гімназія номер 2. Це не всі передбачено? Ні, спочатку, як то кажуть, знаєте, пріоритети не можна виставляти, але важко, тут треба всім займатися. Закладено кошти у місцевому бюджеті у сумі 600 тисяч гривень на закупівлю кухонного обладнання для ЗОШ номер 1, 2, 3, 5, 13, 16 та гімназії номер 3 «Сузір'я». Ще понад 100 тисяч гривень для ЗОШ номер 13 для поліпшення якості харчування учнів. Тому дуже добре, що ми продовжуємо розпочату практику і далі плануємо, я так розумію, тут не всі заклади, правильно? Поступово, так. Поступово будемо закупку робити, щоб ці марміти були в кожному закладі, щоб їжа була смачніша ще. Так, ми розуміємо, яка у нас ціна, але хоча б обладнанням якось дітей зацікавлювати та наших орендарів. Так.